Білими або чорними. Учасники всеукраїнського чемпіонату з шашок серед юніорів та юнаків запевняють, колір не має значення, головне терпіння та увага. Чемпіонат включає в себе турнір з шашок 100, а також класичних, швидких та блискавичних шашок. Херсон приймав гостей з усієї України. 9 областей – Херсонська, Миколаївська, Івано-Франківська, Запорізька, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Вінницька і Закарпатська ще. Змагаються дві вікових групи – до 19 років – це юніори та юнаки-дівчата до 13 років. Ще одна вікова група до 8 років – це неофіційний перший раз, тому що в таких міжнародних шашках в нас ще не проводилися змагання до 8 років. За підсумком турніру з класичних шашок, Олександр Коваль з селища Ланшин, що на Івано-Франківщині, посів перше місце серед дітей до 13 років і отримав звання чемпіона України у своїй категорії. Мені 13, і я займаюся 7 років шашками. Шашки – це тактична і розумова гра, і вона мені сподобалась, то я почав займатися шашками. Одна гра з класичних шашок може тривати до 10 годин, але сьогодні діти грають у швидкі шашки. Кожен тур триває 15 хвилин. Перемога приносить 2 бали, нічия – 1. Усього передбачено 9 турів, і за кількістю очків визначатимуть переможців. У конкурсантки з Вінниці Анастасії Мельник на рахунку ще жодної поразки і непогані шанси на перемогу у турнірі. Я в першому турі зіграла нічия, а в другому виграла. Моїми суперницями були з Херсона і з Івано-Франківська. Хоча в мене в другому турі була лише одна дамка, але я все одно виграла. Анастасія приїхала на чемпіонат не сама, а разом із тренером. Він вірить у перемогу своєї підопічної. Мельник Анастасія, неодноразова чемпіонка України серед дівчат до 13 років. На чемпіонатах світу приймала участь теж не раз. Вона дуже розумна, здібна спортсменка. І я дуже радий, що вона тут в Херсоні підтвердила свій високий рівень. Змагалися за перемогу і конкурсанти з Харкова. Ірина Чебукіна, майстер спорту України з шашок, до Херсону привезла 9 своїх учнів, серед яких 2 медалісти. Хоча шашки – це перш за все інтелектуальний вид спорту, пані Ірина переконана, що працьовитість та терпіння роблять дива. Саме перше – це бажання займатися шашками. Друге, мабуть, дисципліна. Вот. Нужно научиться правилам игры. Естественно, нужно уважать соперника, нельзя разговаривать. Вот. Знать кодекс шашечный. Вот. И, наверное, большое-большое желание работать. Вот. Способности, да, хорошо, но сколько раз я видела, когда дети, которые очень много работают, догоняли и перегоняли тех, которые более способны. И, наверное, еще немножечко везения обязательно. І справді, підопічні Ірини Чебукіної показують чудові результати. Сьогодні під час швидких ігор в шашки харків'янка Дарина Лобанова тричі обійшла своїх суперниць, додавши 6 балів до командного заліку. Сором'язливо дівчина розповідає про попередні свої здобутки. На цьому чемпіонаті України в класичній програмі перше місце. А в 2018 році я стала чемпіонкою Європи. Учень Херсонської 20-ї гімназії Артем Філенко у свої 8 років вже став призером чемпіонату України у Вінниці та у містечку Жовква, що на Львівщині. Хлопчик сподівається і вдома отримати високі результати. Артем ділиться, до шашок прикипів ще змалечку. Я сам захотів в шашки грати. Я ще коли був в садику, я грав в шашки. Я щодня граю з татом шашки і завжди в нього виграю. Наступним етапом всеукраїнського чемпіонату з шашок серед юніорів та юнаків буде турнір з блискавичних шашок. Окрім кубків та медалей, переможці отримають можливість взяти участь у міжнародних змаганнях. Юлія Данилецька, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».